парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати. Олександр, такий видовищний, емоційний видався матч. Самі очікували такої перемоги? Чесно кажучи, не очікували. Дуже задоволені результатом та грою. Зараз емоції нас переповняються. Перша перемога клубу в Єврокубках, тому ми в захваті. Дякуємо ЗСУ за те, що надали нам таку підтримку, і ми можемо грати, захищаючи нашу країну. Ти останні матчі проводиш через біль, через травми. Як почуваєшся? Ну, я вважаю, якщо виходиш грати, то нікому не цікаво, наскільки ти там болить, не болить, наскільки ти готовий грати. Якщо вийшов, треба показувати свій максимум і все. Якщо казати про турнірні перспективи, тепер після другого туру, як оцінюєш шанси? Будемо оцінювати їх, коли зіграємо всі ігри, тоді вирішимо. Не хочеться нічого згадувати наперед, тому що треба кожну гру виігрувати та покращувати гру. Парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати.